бути християнином, потрібно вірити в Бога, потрібно усвідомлювати, що ти робиш, для чого це ти робиш. Канонічні зразки – це окрема дискусія, але в нашій майстерні відтворюються зразки існуючі і розробляється нова іконографія, тому що без цього неможливе існування саме іконопису як виду мистецтва, тому що це колиска всього образотворчого мистецтва. Всі види мистецтва, вони вийшли з одного цього витоку спільного ікону, з релігійного мистецтва. От. І я думаю, що... Але це залишилося іконопис, і це і святиня, і мистецтво. І це має бути, якщо воно живе, то воно має оновлюватися і йти в ногу з сучасним світосприйняттям людини. Інакше немає сенсу просто створювати це. Ікона – це засіб спілкування з Богом, а людина, коли має вона говорити тільки мовою людини. Зараз в цей цифровий час просто людина не може почути голос ікони, не можна говорити з людиною мовою 16 століття, людина не має бути зрозуміла. Так що ікона – це проповідь Христа, це Євангеліє у фарбах, і має бути, вона має бути тільки сучасною і зрозумілою. Чи є ваші ікони у храмах? Звичайно, є. І в яких, можливо, найвідоміші назвуть? За багатьох, так? Багатьох, за 12 років це вже просто втрачаєш вік.